Є знижки представляють вересневі знижки на Глідзі Сет. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Ойне, ще я привіз зі Львова. Я ж тобі розказував, що я прогуляв ефір. Так, ви пам'ятаєте, в понеділок у нас не було з Єгором все, тому що він був у Львові, записував круте інтерв'ю. Так, так, абсолютно. Говард Баффет. Я чомусь впевнений, що ви всі чули це прізвище, принаймні, ну, хоча, знаєте, там Баффет батько, Баффет син, Баффет донька, всі Баффети. От, це, знаєте, як Рокфеллери, от Баффети, це топові родини світу, найбагатші. Та? І Баффети відомі тим, що вони великі філантропи. Я поспілкувався з Говардом Баффетом, це середній син Уоррена Баффета, який входить в п'ятірку найбагатших людей планети вже протягом останніх 15 років. От ви зараз бачите Говард, Уоррен і син Говарда. Та. Говард дуже цікава людина, абсолютно. Уявіть собі, що людина, яка може дозволити собі все, він взяв в оренду у батька ферму, потім виплачував йому за відсотки. А відсотки, знаєш, від чого залежали? Від чого? Від того, яка вага буде за кілька років у Говарда. І він каже, я програв це парі, і я за самими високими відсотками платив цю оренду. Коротше, він побудував імперію свою, агроімперію, але не за гроші батька. Він просто взяв у нього кредит. Він страшенно любить подорожувати. Він фотограф, він філантроп. Зараз великий фонд, який, по суті, є найбільшим приватним фондом закордонним, який найбільше допомагає серед приватних фондів України. Угу. Розмінування, фонд Superhumans, протезування, внесення грошей в економіку. Коротше, він дуже цікавий персонаж, страшенно цікавий. От, і він дуже близько знайомий із Оленою Зеленським, Володимиром Зеленським, тому що за великим рахунком не можна нічого робити в Україні, якщо ти близько не співіснуєш з громадськими організаціями, з владою, з волонтерами і так далі. Дуже цікава особистість. І ви знаєте, у мене одне з питань було, як він став таким, як його виховали таким. Та? Хоч він не дуже любить говорити про особисте насправді, от, але дещо вдалося дізнатися. І хочу, щоб ви зараз подивилися і хай не лайфхаки собі записали, але поспостерігали за однією з найбагатших і найдивніших у хорошому людей сенсі світу, цього слова, людей планети. Говард Баффет, ексклюзивне інтерв'ю для сніданку. Вітаю, пане Говарде. Ласкаво просимо до центру Superhumans. Ви взагалі рахували, скільки разів ви вже були в Україні? Ну, спочатку повномасштабного вторгнення я був тут 14 разів. 14 разів? 14. До речі, мої колеги розповідали, що бачили вас недалеко від Херсону під час страшних обстрілів. Просто небо. Так, так. Недалеко звідти протягом тижня. Так, ви були у полі з камерою, шукали кадр для своєї книги тоді. Так, це правда. Що це? Це ваш спосіб зрозуміти країну, це ваша особливість. Ну, ми керуємо великою благодійною організацією. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я зрозумів, що воно потрапляє одразу в дві категорії, на яких ми зосереджуємо свою діяльність – пом'якшення конфліктів і забезпечення продовольчої безпеки. Але що утримує мене тут? Це неймовірний дух і мужність українського народу. Я ніколи не бачив нічого подібного. Але ж вперше ви були в Києві в 1900... Так, у 1991-му, коли Україна ще була частиною Радянського Союзу. Я прилетів у січні 91-го. Пам'ятаю, що назад до Москви з Києва я повертався рейсом Аерофлоту, і біля мене сиділи кури. Тоді я не був впевнений, що взагалі повернуся. Але так, я був тут кілька днів наприкінці січня та на початку лютого. А як, на вашу думку, що з радянського досі збереглось в українцях?
Ви маєте на увазі, що я бачу сьогодні у порівнянні з тим, що я бачив тоді? Ну, давайте з цього почнемо, так. Ну, у 91-му році мені запам'яталося те, що було дуже важко знайти їжу. Це не обов'язково тому, що її не було. Але люди просто не хотіли працювати. Їм було байдуже, чи будуть вони вас обслуговувати. Був певний стан байдужості через відсутність мотивації. Вулиці були темні, порожні, панувала похмура атмосфера. Пам'ятаю, одного разу у 23-му році я їхав через великий парк у центрі Києва і побачив, як чоловік грав на гітарі, а діти бігали навколо дерев. Я подумав, що під час війни в цих людей більше надії та впевненості в майбутньому, ніж було у 91-му. І це говорить про український народ. Те, що я намагаюсь донести вдома. Більшість людей не переймаються, якщо щось не стосується їх особисто. А чи вірите ви більше в Україну як в державу, або більше в якісь конкретні проекти і людей, яких зустрічаєте? Ми намагаємося робити так, щоб фінансування, яке ми надаємо, витрачалось в Україні. Деякі люди кажуть, що підтримують Україну, але витрачають гроші в США. Це нормально. Але для нас важливо, щоб наші кошти йшли на потреби в Україні. Розмінування, будівництво інфраструктури, харчування дітей, забезпечення їжею. Наша мета – прямі інвестиції в державу Україна. Що змушує Говарда Баффета повірити в проект? Давайте, щоб було легше, на прикладі суперхюмен. Це розвивалося поступово. Я не прокинувся одного дня з думкою поїхати до України і зробити це. Я приїхав у квітні, повернувся у червні, а потім у вересні 22-го. І почав бачити, що це країна людей, які сповнені рішучості та мужності. Як можна не стати поруч із ними і не бути їхнім партнером у цьому? Тож, коли ви дивитесь на суперлюдей, це місце, де люди можуть зібратися з силами, щоб почати нове життя. А деякі історії справді неймовірні. Адже бачити Дениса на мотоциклі? Адже коли я вперше його побачив, у нього не було протезів. Тут взяли людей, які майже почали нове життя заново. І це життя має для них більше значення, ніж те, яке вони мали раніше. Це неймовірно. Так, це також свідчить про поставлені процеси тут. Про людей, про лікарів, про консультантів. Адже просто зайти у красиву і добре обладнану будівлю ще не означає, що твоє життя буде відновлено. Через кого або що ви стали таким, яким ви є? Я виріс у родині, де мене любили безумовно. Мені пощастило мати все, що було необхідно. Тому я відчуваю обов'язок повернути частину цього іншим. Коли я дорослішав, мої батьки давали нам більше відповідальності. І це просто, не знаю, це в моїй ДНК. Дуже популярне питання серед українців. Наскільки дійсно важливі вибори в США для України? Зараз схоже на це. Кожен кандидат має свої проблеми. Мені також, знаєте, важко передбачити, як це вийде. Тому я навчився не робити прогнозів щодо того, чого не можу передбачити. Я вважаю, що найголовніше, хто б не переміг, хто б це не був, він розумів важливість України. Я кажу про те, що може поки і не йдеться про світову війну. Але якщо є 50 країн, які підтримують Україну з одного боку, а є Північна Корея, яка постачає боєприпаси Росії, є Іран, який постачає балістичні ракети та безпілотники, є Китай, який обхідними шляхами постачає електроніку та будь-що інше, щоб підтримувати Росію. Я не розумію, як будь-хто, хто є президентом Сполучених Штатів, не бачить, куди це все веде в майбутньому. Ми зараз у цій війні, в якій не мали б бути. Але ми в ній. І я ніяк не можу уявити, що ми не будемо у війні наступного року. Трамп представив свою концепцію розв'язання війни. Це пов'язано з цінами на нафту. Головна правда в тому, що ми не підтримували Україну так, як мали б. І найголовніше те, що Сполучені Штати просять Україну
Україну вести війну, яку вони б ніколи не вели так, як вони просять Україну її вести. Росія має перевагу в повітрі, а в певному сенсі і домінування. Сполучені Штати ніколи б не вступили б у конфлікт без встановлення своєї переваги у повітрі. Думка про те, що 2.5 роки тому ми думали, що Україні не потрібна додаткова підтримка з повітря, абсурдна. От знаєте, правильно було з Курськом чи ні, поки ніхто цього не знає. Але я вам скажу, Україна знову довела світові, що вона здатна на те, щоб знову всіх здивувати. Окей, ви зараз маєте можливість звернутися до українців. Що б ви їм сказали? Не здавайтеся. Навіть у найгірші моменти є надія. Люди, які приходять до цього центру, можуть це підтвердити. Деякі з них вважали, що їхнє життя зруйновані, але сьогодні вони мають нове, навіть краще життя. Це боротьба за майбутнє. І світ має це зрозуміти. Дякую вам, що ви тут. Так що ти звернула увагу, у нього на лівій руці була прив'язка. Бачила? Це свіжа рана. Він приїхав на мотоциклі з Деном. Ден – це вихованець Superhumans, пацієнт спочатку, а тепер він спеціаліст першого контакту. Тобто він зустрічає перших пацієнтів, бо він знає, як це все проживати. От. А далі він побачив нові операційні, і далі з Андрієм Ставніцером, це один з інвесторів цього центру, вони спустилися на цьому на мотузці вниз з корпусу Superhumans. Чого? Тому що він хоче зрозуміти, які долають перешкоди пацієнта. Щоб він повністю все випробовує на себе, на зуб, на око, на так далі. Тобто він не просто приїхав подивитися, а він прям тестує, пробує, спостерігає абсолютно з усім. І більш того, ви бачите, він знає історії вихованців Superhumans. Абсолютно. Ну, то, вихованців, це я так сказала, підопічних, да, назвемо це так. Але тим не менш, людина занурена. Туди. Взагалі дуже круто. То повна версія буде? Дивись, ну там небагато ще чого я вирізав насправді, тому що у нас, в принципі, був невеличкий хронометраж. Він приїхав до Львова спеціально до центру і назад поїхав до Польщі. Ну тому там не буде занадто багато. В будь-якому випадку на Ютубі можете передивитися однозначно. Прем'єра серіалу. Ти можеш вказати людині шлях до світла. Вона сама має вирішувати, йти цим шляхом чи ні. Учениця Мольфара. Прем'єра з 16 вересня у будні о 14:00 на 1+1 Україна.